Пані Ірино, сьогодні український парламент у другому читанні ухвалив законопроєкт про застосування англійської мови в Україні, який, зокрема, має на меті закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування на території нашої держави, який визначає категорії посад, на яких кандидати обов'язково повинні володіти цією мовою. То от, зважаючи на цю інформацію і на таке рішення наших народних обранців, чи не вважає Знаєте ви, що наші нардепи кидаються з крайнощів, так би мовити, у крайнощі, тобто не встигли ми, українці, докінечно досі вирватися з московських мовних кайданів, як нас вже спонукають одягти англійське мовне ярмо? Абсолютно правильно, цілком з вами згідна. Це не випадково, це зумисне зроблено. І аналогії ми маємо дуже прямі столітньої давнини, на які свого часу дуже цікаво звернув увагу націонал-комуніст Микола Скрипник, який чітко заявив, що тоді, в 20-ті роки, дуже складно було заперечити розвиток української мови. І щоб обмежити її функційний статус і її розвиток, бо начебто імперська фраза такого язика «нєт, не було» і «бить не може» уже не працювала, вигадали спосіб, яким українську мову треба було знейтралізувати. І він на цьому зауважив. І як ви думаєте, що ж це було? Виявляється, це була мова есперанто, яка тоді була дуже популярна. І замість того, щоб розвивати, скажімо, українську мову повну силу, запропонували паралельно заводити есперанто. Чим це все для нас закінчилося? Ну, закінчилося розстрілом українізації, яка була запроваджена зумисно для того, щоб ті рештки українців виявити. Аналогічно діє і чинна влада. Це абсолютно чужі люди Україні, це заробітчани. Для них українська держава і наша з вами земля – це територія для свого бізнес-інтересу. І вже якось так випадково сталося, що почалася війна, яку вони не можуть називати національно-визвольною війною, але кожен із них, із тих чужинців, які очолює нашу державу, дуже добре усвідомлює, що українська мова в час національно-визвольних змагань завжди виконувала провідні функції. Тобто, хоч у якому історичному періоді ми з вами перебували, це я вам можу ствердити як соціолінгвіст, українська мова очолювала усі національно-визвольні процеси. І ось треба збити цей рух українців до власної ідентичності, рух українців до відродження. А то ми відроджуємося і ніяк не можемо відродитися. І кожне наше відродження закінчується або розстрілом, або черговим виродженням, і знову те саме коло історії. Тому найлегший спосіб збити ось цей високий лед української мови, а він без сумніву такий, про це навіть свідчить наша пісенна попса довкружна, чи можемо ми сьогодні назвати співака, який би дозволив собі співати не українською мовою, правда? Так от вони винайшли надзвичайно високоточну ракету, якою дуже просто збити українську мову, прикривши свої плани звуження статусу української мови в Україні і підриву її державного статусу, начебто глобалістським завданням щодо вивчення англійської мови. Тобто англійську мову через цей законопроєкт запроваджено у три базові царини. У царину справочинства, тобто ділову царину, у царину освітню і навіть у царину культурну. Тобто на статусі української мови як державної поставлено крапку одним порухом голосування сьогодні у Верховній Раді. І якщо після першого читання ще тривала боротьба у культурних сферах, щоб залишити дублювання фільмів, англомовних фільмів українською мовою, то навіть на цю норму було знайдено 226 голосів племені Ботокуди. І ми тепер, якщо хочемо йти на англомовний фільм, то маємо бути обов'язково глухонімими. І ще найцікавіше, що держава із нашого з вами бюджету, з бюджету нашого, тобто з наших з вами кишень, буде оплачувати перегляди тих сеансів. Тобто у нас в Україні під час національно-визвольної війни доплачують за вивчення англійської мови. Не за вивчення української мови, якою не володіють наші державні діячі, особливо ті, які сьогодні при владі, якою не володіють депутати Верховної Ради навіть на рівні мінімальної трійки, якщо оцінювати це у п'ятибальній системі, а будуть доплачувати за англійську
англіїзацію. Тобто вони роблять те, що ми з вами пережили у 18 столітті, коли Єкатерина II, пам'ятник, який в Україні було знесено щойно на 9-й місяць Великої війни в Одесі, саме вона запровадила доплати за московський язик. Тепер у нас доплати за ангельську мову, не за французьку, не за німецьку, не за італійську, ні за іспанську, тому що нам треба вивчати різні мови, а саме фокус зосереджено на англійській мові, а це ще раз підтверджує, що англійська мова, попри те, що її, звісно, треба знати і вивчати, але англійська мова стає інструментом, дуже вдалим інструментом знищення державного статусу української мови. І президент України Зеленський запропонував це в дуже знаковий день, у день української конституції. А українська мова входить в поняття конституційного ладу. То скажіть, будь ласка, думаю, що Путін може аплодувати Зеленському. Він хотів нас денацифікувати. То Зеленський став у ряди Путіна і активно денацифікував українців з допомогою глобальної англійської мови. Замість того, щоб українську мову максимально виводити на міжнародний рівень, що вона входить в двадцятку найпотужніших демографічно мов у світі, то цю українську мову в себе в країні треба максимально маргіналізувати у сфері освітній, у сфері культурній і у сфері державній. Пані Ірино, ну і водночас в цьому законі йдеться про те, що англійську мову обов'язково мають знати ректори наших вищих навчальних закладів. Ну, це, мабуть, стосується не лише ректорів, але й всіх викладачів, професорів. То як ви ставитеся до цієї ініціативи? Чи дійсно всі викладачі, зокрема ті, хто хочуть стати ректором, мусять знати англійську? Ні, там не про це йдеться. Йдеться про те, що англійською мовою мають викладати три базові напрями. Це англійською мовою фахові курси, наприклад, на економічному факультеті хтось читає фаховий курс англійською мовою. Далі це англійська мова за професійним спілкуванням і англійська мова для академічних цілей. І це передбачають так звані концептуальні засади ще 2014 року, які запроваджував один із основних ліквідаторів національної освіти нашої Сергій Квіт. А вже після Квіта прийшов той, що з лісу, то він же просто добив це. Тому що саме за його каденції запроваджені так звані методичні рекомендації 2023 року, які передбачають читання курсів фахових дисциплін англійською мовою, ще раз повторюю, англійської мови за професійним спілкуванням і англійської мови для академічних цілей. Що це означає? Це означає, що ми призупиняємо розвиток наукової термінології українською мовою. Тобто ми самі з нашої освітньої наукової сфери саморуч усуваємо українську мову, увага, як основний інструмент думання нації. Ну, можливо, нам Зеленський разом зі своїм племенем Бутукуде запропонує ще українську мову викладати з допомогою англійської метамови, або викладати польську мову з допомогою англійської мови, чи, можливо, нам чеську мову також треба викладати з англійської мови, бо ми вже сьогодні можемо констатувати, що створено англо-український суржик, про що йдеться от в цій моїй монографії, 717 сторінок, тут є цілий розділ на 100 сторінок про те, як з допомогою чужої мови українці ніколи не здатні були збудувати своєї самостійної держави. Українці не збудували своєї держави і, увага, своєї церкви з допомогою болгарської мови, з допомогою грецької мови. Наша мова у церковнослов'янській, тобто болгарській шкаралющі, мучилася до 18 століття. І переклад Біблії своєю мовою ми отримали щойно в 20 столітті, тоді, коли інші народи їх отримували в 16 столітті. Це свідчить про те, що кожен вільний народ має мислити категоріями своєї мови. Ми не збудували своєї мови, своєї держави з допомогою польської мови. Ми не збудували своєї держави з допомогою московської мови. І понад то ми не збудуємо української держави з допомогою англійської мови. А те, що наша освіта, зокрема освітнє міністерство, це є стратегічне міністерство, в тому, напевно, ніхто не сумнівається. Тому що основний акцент англіїзації зосереджений саме в освітній царині. Навіть не стільки в державницькій царині, наприклад, поширення, крім категорії А, знання англійської мови, що абсолютно вмотивоване і абсолютно логічне. І про це йдеться в законі про державну службу, над яким я, до речі, також працювала. Тобто
Державні службовці категорії А зобов'язані володіти якоюсь іноземною мовою, не обов'язково англійською. Тепер це поширено ще на дві категорії державних службовців. Але найстрашніше, що в системі освіти англійська мова заводиться у молодшу школу. У молодшу школу це тоді, коли хребет дитини граматичної системи не сформований своєю мовою. Тобто, читайте праці видатних дидактиків, педагогів, зокрема нашої засновниці нашої національної педагогіки або однієї із засновниць національної педагогіки Софії Русової Лінфордс, яка була шведсько-французького роду. Вона власне наполягала на тому, що саме в ранній школі, в молодшій школі, діти мають розвиватися винятково у системі своєрідної мови. А потім вже після 7 років, чи це пізніше, можна вивчати стільки мов, скільки ти вважаєш за потрібне. Тобто нашим дітям ламають хребет, починаючи від дитячого садочка. Мало того, що наших дітей 19 тисяч вивезено і будуть їх перетворювати на яничарів, які, не дай Боже, через 10 років прийдуть сюди убивати нас, то вже наших маленьких дітей через дитячі чи садочки, вони ще не навчилися говорити українською мовою, як їм чомусь будуть насаджувати саме англійську, наприклад, а не в прийнятний спосіб вивчати ті мови, які, скажімо, потрібні для розвитку свого світогляду після того, коли граматична система своєї мови менш-більш сформована. Пані Ірино, але все-таки повертаючись до мого питання, от одна із народних депутатів пише, що була поправка, яка якраз підтверджує те, що володіти англійською мовою мусять ректори і ректорки. То цікаво вашу думку почути стосовно цього, чи це може змінити ситуацію в нашій вищій освіті? Ну, і от мене, я би хотіла знати прізвище цього депутата. Це вони що, проголосували цю поправку? Вибачте, я не в курсі. Так, вони проголосували. Цю поправку. Ну, якщо вони проголосували за цю поправку, то частина ректорів, очевидно, має піти у відставку або подавати до суду за дискримінацію за мовною ознакою. Тому що це, без сумніву, дискримінація за мовною ознакою. От приблизно така дискримінація, яка була щодо мене за мовною ознакою, коли я вимагала від воїнів Збройних сил України у публічному просторі спілкуватися винятково державною мовою. Ну, очевидно, тоді ректор Львівської політехніки також має відразу піти у відставку, якщо цей закон набуде чинності. Це означає, що нема гіршого ворога для нас в країні, як ми самі. Хотіла би я довідатися, хто є автором цієї поправки щодо володіння обов'язково ректорами чужої мови. Пані Ірино, ну і окрім офіційно-ділової та освітньої царини суспільного життя України, парламентарі, бачимо, втручаються і у культурну. То якщо говорити саме про цю царину, чому не добре, що парламентарі також пускають, так би мовити, такі мовні англійські метастази саме в цю сферу? До яких це наслідків може призвести? Тому що вони залазять у культурну сферу, власне, через те, що це є вістря нашої ідентичності. Це наша вертикаль. Ми, власне, за це воюємо. І якщо українське суспільство не чує себе, то, може, воно почує Путіна, який каже, що Україну треба денацифікувати і демілітаризувати. А ми розуміємо, що кіномистецтво – це, власне, та форма мистецтва, яка сьогодні і раніше також має найпотужніший вплив на свідомість і підсвідомість глядача. І позаяк інститут дубляжу у нас в Україні останніми роками просто блискуче розвинувся, показавши колосальні можливості нашої мови, просто зачаровуючи нашою мовою у перекладах з англійської мови. Це плем'я нищителів України б'є саме в ту царину, яка демонструє наш дуже високий рівень нашої самодостатності, перетворюючи Україну у глухонімих. Наскільки мені відомо, саме за цю норму була особлива боротьба, тому що вона була пов'язана також із фінансами. Таким способом весь інститут дубляжу розстріляли самі українці, тут і Путіна не треба. Або то ці яничари, за яких проголосували свого часу, такі самі і завели їх до Верховної Ради. Пригадуєте, коли Черчиллю принесли на підпис бюджет, і напроти графи «культура» був нуль, він запитав, а фінансування на культуру, і його тоді йому констатували, що це ж, мовляв, війна, яка ж культура, на що
відповів, за що ж ми воюємо, то за що ми, власне, воюємо? За те, щоб стати новою колонією англомовного світу. До речі, якщо ви подивитеся на географію поширення англійської мови і на її якийсь окремий статус в світі, то ви побачите, що вона ось цей виокремлений статус має навіть не в самодостатніх і сильних державах, а просто на територіях. Ну, скажімо, на Мальті де Юре, і також на таких територіях, як Акротир, Докілія, Гібралтар, острів Мента, Джерсі, і де-факто на території Гернсі. Усе решта, це країни Африки, і країни Азії. І передусім як колишні колонії Великої Британії, зокрема Малайзія, Філіппіни, Мальдиви, Сейшельські острови, Папуа Нова Гвінея, Пакистан, Південна Африка, Кенія, Нігерія, Зімбабве, Намібія, Танзанія, Уганда, Гана, Камерун, Гамбія, Судан, Південний Судан, Малаві, Ліберія, Руанда, Беліза та С'єра-Леоне. Ось там англійська мова є обов'язкова з їхньою питомою мовою. Ось на такий рівень ми з вами сходимо руками тих нікчемних істот, які сьогодні представляють українців у Верховній Раді. Ви запитували, до чого це може призвести? Це може призвести знову ж таки до завмирання розвитку української мови. Тому що я впевнена, що у нас в країні обов'язково знайдеться плем'я Ботокуде, яке за гроші буде ходити на ці англомовні фільми і перетворюватися в рабів, які будуть просто рядочки читати або взагалі їх не читати. І таким чином ми відкинемо себе у це страшне 19 століття, коли українська мова не мала повносилого розвитку через те, що вона була обмежена у певних сферах, зокрема у сфері офіційно-діловій, у сфері культурній, у сфері освітній. І саме знову ми на ці сфери поширюємо експансію англійської мови, тобто ми є свідками нового Валуєвського указу, автором якого є Зеленський. Пані Ірино, ну ще одну тему хотіли б обговорити, зокрема, ваше звільнення із університету Львівська політехніка. Знаємо, що апеляційний суд поновив вас на посаді, і цікаво, як ви розцінюєте загалом і цю судову тяганину, чи вірили ви в свою перемогу, і чи вже була якась реакція з боку Львівської політехніки на це рішення? Ви знаєте, жити в нас в державі, де дуже часто закони не працюють, а працює лише політична доцільність безглуздо, але не боротися за те, щоб наша держава стала правовою, це насправді здавати власні позиції. Боротися треба завжди, навіть коли ти не маєш жодних шансів, тому що ти принаймні маєш бути чесним перед собою і зберігати гідність свою людську і національну. Тому я знала, що я не зупинюся перед жодним етапом судових інституцій, чи це первинна ланка, чи це апеляція, чи це, до прикладу, касація, чи це Європейський суд. Я лише можу подякувати суддям за їхню дуже ретельну і відповідальну роботу, тому що було три судові засідання. І я дуже тішуся, що на другому судовому засіданні вся судова зала, людей, які прийшли підтримати мене, а саме українців в Україні, було дуже багато. І судді разом із аудиторією могли ще раз передивитися це інтерв'ю із Соколовою, в якому я говорила те, що системно говорю років 20. І у ваших етерах я також це говорила. Я думаю, що це, власне, було переломовим рішенням, аби ухвалити саме таке рішення і скасувати наказ про моє звільнення як абсолютно незаконний. Тобто я очікую зараз на письмовий документ, який я отримую на свою адресу, а далі ректорат зобов'язаний скасувати наказ про моє звільнення і підписати наказ про поновлення мене на роботі, відшкодувавши мені понад 127 тисяч за вимушений прогул. І якщо би ректор Львівської політехніки цього не зробив, то кожен день від 29 травня, відповідно до чинного трудового законодавства, це насправді уже умисний прогул, за який Львівська політехніка має мені також заплатити. У них немає абсолютно іншого виходу, ніж поновити мене на посаді. Інша річ, чи я прийму це поновлення, це вже інша річ.
От якраз це хотіла вас запитати, чи збираєтеся ви повертатися до Львівської політехніки? Ну, є дуже багато середовищ, які цього не хочуть, а мені дуже подобаються ці середовища, які не хочуть. Тому, очевидно, на 90% я буду ухвалювати рішення таке, щоб повернутися, хоч це насправді стане для мене проблемою, тому що я намітила вже у своєму житті дещо інші плани, передусім плани наукові і медійні плани, а тут доведеться знову поєднувати це із ось цією забавою навчання студентів, дуже таких речей примітивних, тому що рівень студентства сьогодні, зокрема у Львівській політехніці, від року до року гірший і гірший. Їх збираються навчати англійської мови, я так зрозуміла, але вони українською мовою не володіють практично взагалі через те, що їх позбавили української літератури. Тобто зверніть увагу, як системно українців вбивають всередині країни. Спочатку українську мову вбивали через вилучення української літератури як обов'язкового предмета на ЗНО, бо людина, яка не читає української літератури, не може вивчити української мови, а тепер українську мову ще й вбивають з допомогою англійської мови. Власне, це мене неабияк мотивує повернутися в студентську аудиторію, щоб зобов'язати тих студентів читати українську літературу, яких у них забрала Грінєвіч своїм наказом. Ну, а звісно, моє пряме звернення до Лісового негайно повернути українську літературу не на вибір під час ЗНО, а як обов'язковий предмет, який формує національний світогляд і сприяє вивченню мови, залишилися поза сприйняттям. Тому моє завдання максимально боротися із таким керівництвом, що на чолі Львівської політехніки, що у межах держави взагалі.